Я думаю, що це невичерпна цифра. Порушень надзвичайно багато. І в деяких моментах вони спричинені самими суб'єктами виборчих процесів. Оскільки саме політичні сили, які беруть участь в виборах, формують і територіальні, і дільничні потім виборчі комісії, оскільки ще культура ведення передвиборчих перегонів і змагань і конкуренції ще недостатньо висока, ми, на жаль, стикаємось з випадками, які можна тлумачити як порушення закону у вигляді злочинів, це явні, відверті, так, і неявні, незлочинні, але все ж таки порушення, які порушують сам принцип чесної конкуренції, відкритості, прозорості, доступності виборчого процесу. Це пов'язано із нереєстрацією тих чи інших суб'єктів. Такі випадки, на жаль, мають місце. Це пов'язано із неухваленням рішень або блокуванням роботи тих чи інших комісій. Це пов'язано з упередженими, вмотивованими політично тими чи іншими рішеннями комісії. На даному етапі ситуація не вийшла з-під контролю. Центральна виборча комісія практично в режимі цілодобової роботи. А я хочу відзначити, от попередня наша тема була пов'язана з ковідом, 63 особи з складу апарату Центральної виборчої комісії перебувають на лікарняних. 36 осіб з підтвердженим ковідом. Умови, я вам кажу, надзвичайні. Подібні виклики є і в територіальних виборчих комісіях, але там є механізм заміни членів. Членів Центральної виборчої комісії замінити не можна. У нас, до речі, двоє зараз перебувають на лікарняних. Але разом з тим, я хочу наголосити, що запитуючи у мене, чи відбудуться вибори, я можу сказати, що з вірогідністю майже 100% люди зможуть прийти 25 жовтня і проголосувати. Тільки надзвичайний або воєнний стан може перенести вибори. Але я впевнений, що тут наші колеги, народні депутати, розуміючи всі виклики, все ж таки не перешкодять виборцям прийти і проголосувати. Що стосується роботи самих виборчих комісій, то вони хоч і в напруженому, емоційному стані, але все ж таки реалізують свої обов'язки, і я впевнений, що виборці зможуть проголосувати і обрати собі місцеву владу.